Сьогодні в деталях ми будемо говорити про те, як підготувались до Євро-2012 у нашому місті із головою регіонального відділу в Хмельницькій області Всеукраїнського альянсу сприяння проведення чемпіонату футболу Європи в Україні Валерієм Каспровим. Доброго вечора. Доброго вечора. Валерій, відразу про футбол. Ви є фанатом даного виду спорту чи такий пасивний вболівальник? Особисто я не можу назвати себе фанатом або активним вболівальником. Якщо це грає Україна, збірна України, то звичайно я вболіваю за Україну. А так, щоб активно вболівати за інші команди, хоча люблю футбол, хоча коли вчився в школі, то саме був активним футболістом і був в класі в себе, можу сказати, таким, можливо найкращим футболістом в класі. Ти з дитинства грали? Так. І цей вид спорту вам досить таки близький. Розкажіть нам в деталях про даний альянс, який взагалі направлення його діяльності. Коли Україна та Польща почали готуватися до Євро-2012, то у наших друзів виникла ідея, що ж можна зробити для тих міст, які не приймають чемпіонат Європи з футболу. Кам'янець, чи якась прикрість сталася, чи я не розумію, що сталося. Не побудували в нас дорогу, не побудували аеропорт, не побудували стадіона нового. Не приймаємо ми Євро, але ж ми не можемо стати осторонь даного заходу, даного свята. Тому був створений Всеукраїнський альянс сприяння проведення чемпіонату Європи з футболу в Україні, який охоплює в собі 110 різних громадських організацій, фондів, об'єднань для того, щоб підготувати свято для вболівальників, для того, щоб створити на період Євро, саме створений цей альянс, щоб створити такі спортивні містечка або соціальні фан-зони, тобто зони, де можуть люди вболівати, де можуть люди активно проводити час. Всеукраїнський альянс проводить 203 фан-зони в Україні. В нашій області, де я маю честь представляти цей альянс, ми робимо 6 фан-зон. Це місто Нетішин, це місто Хмельницький, це місто Летичів, це Ярмолинці, Дунаївці, і, звичайно ж, найбільша, не побоюсь цього слова, соціальна фан-зона в Україні, саме в Кам'янці-Подільському. Адже ми, кам'янчани, ми вболіваємо за наше місто і захотіли зробити тут найкраще для кам'янчан, для того, щоб наші люди могли активно, весело проводити час і відпочивати. Це зіграло роль при тому, що не в Хмельницькому найбільша фан-зона, а в Кам'янець-Подільському, тому що ви так любите своє місто. Так, звичайно. Валерій, а в нас в Кам'янець-Подільському фан-зоні іде трансляція усіх матчів? Взагалі, що там ще відбувається? Так, ми відкрилися 8 червня. У нас було гарне свято відкриття. Відкрилися, і кожного дня ми транслюємо матчі чемпіонату Європи. Звичайно, що ми не можемо в денний час по технічним причинам транслювати на великому екрані. Перший матч, як ми знаємо, проходить о 19-й годині. Ми його транслюємо в Великій Палаці. Звичайно, екран менший, але все ж таки в нас є люди, в нас є вболівальники, які приходять. І нам не вистачає стільців, які нам дали, щоб вмістити цих людей. А вже о 21:45, коли вечірній час, коли на вулиці темно, ми збираємо дуже велику кількість людей, дуже велику кількість вболівальників. І крім того, соціальна фан-зона, вона має ще купу різних активностей, про які я можу і в деталях розповісти. Так, прошу. Коли ми відкрилися, перші вихідні, у нас було сімейне свято. У нас було дуже багато дітей з своїми батьками, які приходили до нас, приймали участь в різних активностях, інтерактивах. І діткам було весело, була гарна погода, дуже гарна атмосфера. Це було 2 дні. Також на наступних вихідних будуть сімейні ігри.
І також ще на наступних вихідних знову продовжується сімейний фестиваль. Між вихідними у нас буде англійський табір. Що це таке? Це табір з вивченням англійської мови, з поглибленням англійської мови, від носіїв мови, які приїдуть зі Сполучених Штатів Америки, щоб тут викладати уроки для наших діток, підлітків, хто має бажання. І ми вже набрали певну кількість людей, які будуть приймати, які будуть брати в цьому участь. Також друга неділя у нас буде міждворовий чемпіонат з футболу. Що це таке? Це збираються дворові команди і між собою змагаються. Ну і родзинкою саме нашої соціальної фан-зони буде міжшкільний чемпіонат з футболу Євро-2012 в Кам'янці. Хочу сказати, що 15 травня ми провели в управлінні освіти жеребкування. Угу. Були присутні 16 шкіл, і це співпадає з командами, які приймають участь у Євро. Також приймає 16 країн. І це дуже добре. Чому? Тому що ми собі задумали таку ідею, щоб кожна школа грала за якусь певну країну зі створенням своєї форми, прапора, а також фан-клубу свого, який би там з однокласників, з однокласниць, дівчаток. І саме ці школи вже підготувалися, і вони вже були на відкритті соціальної фан-зони і пройшли парадом учасників. Також ми плануємо День молоді на соціальній фан-зоні. І також низку різних ще активностей. Це і рок-лайнінг, і батути, і флорбол, і баскетбол, і волейбол. Усіх бажаючих запрошуємо відпочивати разом, вболівати. Для наших телеглядачів наголосіть ще раз, в які дні, який період часу і до якого буде працювати фан-зона? Наша соціальна фан-зона, спортивне містечко, працює з 8 червня по 1 липня включно. Тобто ми будемо щоденно працювати, відкриті ворота чи двері з 10 години по 23:30. Усі бажаючі можуть зайти, подивитися, що там відбувається, запитати. У нас працює близько 60 волонтерів, які можуть підсказати, розказати, показати програмку. А також ми розробили повністю план заходів, таку таблицю заходів, яка буде на соціальній фан-зоні. Ви сказали про чемпіонат міжшкільний. Які школи беруть участь всі, а він буде як, із кубком, із призовим фондом? Звичайно ж, спеціально у нас є величезний кубок, який гравіровочкою там викорбовано саме до чемпіонату Європи і саме міжшкільний чемпіонат. І дітки будуть за нього змагатися. А також у нас існує і призовий фонд. Це форми для трьох команд-переможниць. І також наші друзі, не буду зараз казати, хто, нам надають дуже гарний призовий фонд. Я думаю, що всі дітки будуть дуже і дуже задоволені. Яка відверто атмосфера панує на нашій фан-зоні? Я скажу відверто, вчора я був на матчі Україна-Швеція. Така атмосфера, що неможливо передати. Це коли 3 тисячі вболівальників прийшли до нас учора, і вони єдині в тому, що вони вболівають за свою країну. Атмосфера просто неймовірна. Просто неможливо цього передати. І коли ми спочатку пропустили, наша збірна, то трошки, як то кажуть, страсті утіхлі. Але потім, коли ми відігрались, то і там і вже палили фаєри, і сальто деякі до сцени бігли і крутили. А коли вже другий раз забили, то шаленіли, просто люди шаленіли від радості, і це добре. А коли вже оголосили закінчення матчу, то люди ще десь годину біля стадіону співали і гімн України, і українських пісень. І вболівальники, які проїжджали повз на машинах, вони також підтримували своїми сигналами тих вболівальників, які були біля стадіону. Ідея чудова. І це для кам'янчан це теж такий подарунок, тому що начебто сидиш на великому стадіоні і відчуваєш це все. А хто підтримав вас під час втілення в життя даного проєкту?
Організаторами виступає Всеукраїнський альянс, про який ми згадували раніше, а також міжнародна громадська організація «Наша спадщина», також туристично-розважальна агенція «Квітка на камені» та Кам'янець-Подільська міська рада, виконавчий комітет. Коли ми почали готувати і саме замахнулися на найбільшу в Україні соціальну фан-зону, ми стикнулися з тим, що це потребує величезного ресурсу, також багато сили, енергії і всіх можливих для того, щоб втілити в життя ресурсів. Тому ми звернулися до кам'янчан, які небайдужі. І на сьогоднішній день ми маємо 30 наших друзів, 30 партнерів. І, звичайно, велика цифра людей, які безпосередньо включилися в цей процес і допомагають нам. По тим чи іншим причинам я не можу їх оголошувати, але це чудові люди, це кам'янчани, які відгукуються і готові разом працювати, які об'єднуються і втілюють даний проект в життя. Скажу, це нелегко. І також в нас є певні недопрацювання, і я готовий про це сьогодні говорити, але ж хто нічого не робить, той і не помиляється. Ну, я знаю, що багато моїх знайомих чудово проводять там час з дітьми, тому що там немає спиртних напоїв, там немає паління, тобто там така атмосфера досить приємна для всіх. Чому саме соціальна? Правильне питання задали. Тому що там немає алкоголю, як ви сказали, немає тютюну. Беручи статистику негативну і наші перші місця в негативних рейтингах, по підлітковому алкоголізму і взагалі по негативним явищам в суспільстві, ми не можемо сьогодні дозволити собі, щоб в нас був алкоголь. Тому що там і дітки, там і підлітки, і сім'ї, і батьки з дітками, і вся різна вікова категорія людей, які приходять туди. Тому ми за здоровий спосіб життя, за популяризацію християнських цінностей, щоб в нас була здорова нація, як і морально, так і духовно, щоб ми навчилися активно проводити час і без алкоголю, і без куріння. Знаючи вас, ви постійно втілюєте якісь нові проекти в життя. Які наступні плани від Валерія Каспрова? Що думаєте робити? Ну, гарне питання. Я не буду сьогодні відповідати на нього, тому що ну, не готовий поки що, але думаю, що найближчим часом вже є певні задумочки, десь восени, мабуть, вже ми ще порадуємо кам'янчан неординарними цікавими проектами. Я дуже дякую вам за те, що ви знайшли час і попри всю вашу зайнятість, поки б надіяти фан-зона, прийшли, поспілкувалися зі мною, з нашими телеглядачами. Звісно, хочу побажати вам успіху. І щоб Господь давав здоров'я втілювати усі ваші плани життя. Дуже дякую щиро. Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова. Якщо ви хочете відчути дійсно ту святкову атмосферу, яка панує на нашій Кам'янецькій найбільшій фан-зоні в Україні, обов'язково завітайте на стадіон. До побачення. Хай вам щастить.